Добрий вечір. В ефірі «Відверта розмова». І сьогодні гість студії АТВ, кандидат на посаду Сумського міського голови Микола Андрійович Сурженко. Раді вас вітати. Микола Андрійович, ну, ви не корінний сумчанин, але йдете в мери Сум. Суми для вас рідне місто? Насправді я корінний сумчанин. Я народився в Сумах навіть і виріс тут. І лише через те, що батьки навчалися в Харкові, вони записали місце народження мого Харків. Насправді цікаво. Я сумчанин. Ага. Микола Андрійович, в мене є ось така листівка, вона є у поштових скриньках сумчан, мені б хотілося дізнатися, чи справді її розповсюджує ваш штаб, тому що, окрім того, що тут є інформація про вас, як про кандидата, тут є ще така цікава річ, справжній Майдан не підтримує Олександра Лисенка, єдиний кандидат від демократичних сил, не єдиний. Це справді листівка, яка розповсюджується вашим штабом? Так, це справжня листівка, яка і розповсюджується. І чому Олександр Лисенко, на вашу думку, не є кандидат від демократичних сил? Це справжня листівка, яка розповсюджується нашим штабом. Ви знаєте, що згідно нашого законодавства, ми маємо право як агітувати, так і контрагітувати проти наших конкурентів. Чому ми проти Олександра Лисенка? Це дуже просто. Тому що Олександр Лисенко монополізував саме словом «Сумський Майдан», монополізував те, що він є лідером Сумського Майдану. Ми не вважаємо так. А тим паче на цій листівці показано, з ким Олександр Лисенко буквально ще кілька років тому співпрацював. Це Олександр Волков, ви знаєте, відома тушка від Сум. Ну, виходячи з того, що ви мені сказали, наступне запитання. Що таке справжній Майдан і кого він представляє? Справжній Майдан – це загальнонаціональне явище низової самоорганізації громадян, яка виступила проти диктатури Януковича, проти диктатури режиму внутрішньої окупації. Справжній Майдан підтримує лідерів, які були народжені на цьому Майдані, які вели активну боротьбу. Лисенко, на мою думку, не вів настільки активну боротьбу. Ми бачили його дії і в Сумах, коли 3 місяці не доводили логічного кінця революційний процес в нашому місті, а також бачили його дії в місті Києві, коли наші хлопці билися із прислужниками режиму Януковича, а Олександр Лисенко разом з друзями відпочивав у найближчих кафе. Тобто, наскільки я розумію, є у Сумах теж є справжній Майдан, так, і є псевдомайдан. Псевдомайдан, на мою думку, це люди, які з'явилися вже після завершення революційних процесів і в місті Суми, і на загальнонаціональному рівні. Справжній Майдан – це люди, які прагнули змін, які вели активну боротьбу і зараз вбачають у тих діях нової влади недовершеність, скажімо, тих прагнень, які були на Майдані і в Сумах, і в Києві. Хтось із справжнього Майдану зараз є при владі? І справжніх майданівців при владі, на мою думку, є зараз Парубій, Андрій Левус, які займають посади заступника голови СБУ, а також голови Ради національної безпеки і оборони України. У Сумах? У Сумах справжніх майданівців, ну, я не можу зараз назвати. Угу. Від яких... Мабуть, Саша Кукса. Саша Кукса, який був комендантом Сумського майдану, він зараз очолює управління молоді спорту. Обласній адміністрації. Від яких сил йде у мери Микола Сурженко? Сурженко є самовисуванцем тільки через те, що зараз правий сектор перебуває в стані перереєстрації. Тому і Ярош так само йде самовисуванцем на посаду президента України. Але насправді Сурженко підтримує правий сектор, Сурженко підтримує та частина сумчан, яка прагне дійсно революційних змін у нашому місті і в країні в цілому. Правий сектор народжений революцією, так? У вас історія довша. Ви з 2005 року, якщо не помиляюся, очолюєте УНА на Сумщині. Тобто у вас така довга історія із націоналістичними рухами зв'язку. Коли ви зрозуміли, що радикальні методи боротьби, вони кращі за якісь розмови і діалоги? Ну, коли розмови і діалоги не спрацьовують, то тоді всі процеси відбуваються на вулиці. Вже саме люди вирішують, чи бути цій владі, чи не їй не бути. І вирішують її легітимність. Режим Януковича перестав бути легітимним, і тому населення піднялося в боротьбі, в радикальній боротьбі проти цього режиму. Коли ви перейшли до правого сектору? Насправді, правий сектор – це еволюція Української національної асамблеї. Ми є чи не найстарша партія в Україні, мабуть, після Української республіканської партії Лук'яненка.
Українська національна асамблея була створена в 91-му році, і зараз, в 2014-му, після революції, було прийнято рішення про перейменування в правий сектор. Ну, по суті, сказати, що правий сектор не є суто політичною партією, це загальнонаціонально-визвольний рух, і політика для нас – це лише хрестовий похід за ідею. У вашій біографії ви йдете на посаду мера, тому питання різного плану, я вам його теж задам. Вказано, що 2014 року ви були засудженим за політичними мотивами. Причому це є у біографії вашій? Тобто ви не приховуєте, що це за мотиви і чому вони політичні, на вашу думку? У 2013 році я був засуджений за 125 статтею частиною першою, це нанесення легких тілесних ушкоджень. Справа полягала в тому, що мені розпилили газовим балончиком в очі, після чого вчинилася бійка. Ну, я достойно себе проявив, як чоловік, власне кажучи. Я пов'язую ці події, це відбулося у 2012-му, пов'язую ці події все ж таки із моєю активною діяльністю по перешкоджанню фальсифікаціям на виборах до Верховної Ради України в 2012 році. Ну, звісно, ці зауваження не були прийняті нашою судовою владою. Ну, ви знаєте, який режим тоді був при владі. Головні тези вашої передвиборчої програми. Що ви пропонуєте місту? Місту я пропоную те, щоб в першу чергу мають відбутися в нашому місті революційні зміни, дійсно революційні. Друге – це дати шанс саме громаді обирати постачальника житлово-комунальних послуг. Третє – це підтримка малого та середнього бізнесу. Дати шанс молодим спеціалістам розвиватися в плані бізнесу. І пріоритетним для мене, мабуть, все ж таки є підняття на високий рівень галузі інформаційної технології. У нас є чудові спеціалісти в цьому. Третє – це захист соціально вразливих верст населення. Четверте – це намагатися відновити всі дороги в місті без виключення. І я думаю, що шляхи рішення цього питання в нас є. Четверте – це провести люстрацію до кінця і переатестацію чиновників, тому що люстрація до сих пір не проведена. Найбільше зло, яке зараз я бачу, це те, що у нас є сумісники. В першу чергу це Володимир Петрович Шульга, губернатор, який є по сумісництвам і народним депутатом України. І також Олександр Лисенко, 2 місяці перебуваючи на посаді виконуючого обов'язки міського голови, був приватним підприємцем. Ви це вважаєте, що у Сумах провести люстрацію – це реально? Головне – з чесністю підходити до цього питання. Я думаю, що реально. Ну і кого, власне, ви вважаєте своїми конкурентами? Перший конкурент, звичайно, це Анатолій Жук. Його підтримує екс-мер Геннадій Мінаєв, у якого досить високий рівень підтримки серед населення. Другий мій основний конкурент – це Олександр Лисенко. По суті, ми з Лисенком в одному електоральному полі, через що відбуваються зараз брудні технології, пов'язані саме і в тому числі з моїм ім'ям. Ви можете реально назвати, які чорний піар на вашу адресу? Ну, тобто, недавно. Чи якісь листівки? По-перше, що це? По-перше, це листівки, які були розповсюджені стосовно судимості, несудимості кандидатів. Там було 3 прізвища названі – це Сурженко, Жук і Касьяненко. Досить цікавий момент в тому, що судимість, за якою мене засудили, вказаний в цій листівці, був саме правий сектор. Це цікаве. Ну, друге, це пов'язують з тим, що начебто Сурженко підіграє Мінаєву. Але хочу сказати, що в багатьох питаннях ми просто наші програмові засади, наше бачення розвитку міста то вже досить схожі з тою програмою, яку має Анатолій Жук. З ким готові співпрацювати? З ким співпрацювати із кандидатів ні, в жодному разі не готові? Я відповідав на це питання. Готові до конструктивної розмови майже з усіма кандидатами. В першу чергу не готові до діалогу і ні в якому разі не будемо співпрацювати з Олексієм Мовчаном, як представника партії регіонів, який давав голосні заяви під час революційних подій в Києві в лютому місяці, а також, звичайно ж таки, з Олександром Лисенком. Тому що людина себе показала безхребетно, показала себе, скажімо так, по-зрадницьки. У вас вже сформована своя команда? Так, у нас вже є команда. Імен я поки що не називаю з огляду на те, чим займається правий сектор, яку боротьбу він зараз веде, і в тому числі на Східній Україні. Крім того, ми будемо звертати увагу на молодих спеціалістів і будемо вести так само конструктивний діалог з тими спеціалістами, які зараз працюють. Тому що те, що відбулося в лютому місяці, ми побачили, що нова влада почала робити з плеча і проводити до влади
тих людей, які не є фаховими в тих чи інших питаннях. Тобто фахова ознака, вона найперша при відборі людей у вашу команду, так? Перше, тобто, це незаплямована репутація, друге – це фаховість, і третє – це все ж таки патріотизм. Вас пов'язують у місті із такими подіями, як оточення, так, райуправління міліції, коли були події лютневі, так, якісь радикальні такі методи боротьби. Сьогодні ви говорите про те, що ви хочете зробити Суму містом революційних змін. Чи не відлякає це сумчан? Чи варто продовжувати революційні події, якісь революційні хід? В той час ми не могли спокійно спостерігати, як вбивають наших співгромадян. Я активно приймав участь на Майдані, тобто було таке, що вранці ти перебуваєш в Сумах, ввечері ти в Києві, вночі приїжджаєш знову до Сум і постійно в цьому вареві революційних подій. Дійсно, коли в Сумах не видно було вже звершення цієї революції, тоді вступив в гру «Правий сектор», і я думаю, що в Сумах саме ми разом із сумчанами звершили цю революцію. Як ви оцінюєте реально свої шанси? Я думаю, що за третє-друге місце можна поборотися, але так як стрибкоподібно коливаються рейтинги у кандидатів, є великі шанси перемогти. У разі, якщо, ну, припустимо, не буде цієї перемоги, чим буде займатися далі Микола Сержанко? Звичайно, що ми будемо відстоювати інтереси сумчан, ми будемо боротися з корупційними проявами, проводити люстрацію далі. Боротися. І чи є якийсь слоган вашої передвиборчої кампанії, тобто щось, що характеризує саме вас як єдиного кандидата від Майдану, наприклад? Місто Суми – європейське обличчя. До виборів лишився тиждень, і у вас є сьогодні така можливість звернутися до сумчан із побажанням, або чому варто, чому слід голосувати саме за вас? Дорогі сумчани, хочу звернутися до вас і нагадати, що місто Суми все ж таки є Україна, яка внесла свій внесок у справу революції. Тому, голосуючи на цих виборах, хочу, щоб ви вкотре не обманулися, щоб не було дуже прикро. І хочу побажати, щоб ви проголосували серцем і розумом за лідерів, народжених Майданом. Слава Україні! Сподіваюся, що справедливість таки переможе. І нагадую нашим глядачам, що в студії АТВ сьогодні був Микола Андрійович Сурженко, кандидат на посаду сумського міського голови. Дякую вам за увагу. На все добре.